Олександр працює водієм на маршруті Запоріжжя-Оріхів. Каже, що пасажирів вистачає в обидва боки. Люди приїжджають, дехто подивиться хату, дехто що. Ну, таке. Володимир саме поспішає на автобус до Запоріжжя. До Оріхова приїздив на кілька годин. Приїжджаю, бо собака тут, то ти накорми сьогодні, йди до. Чоловік показує світлину свого розбомбленого будинку. Того дня його мало не вбило. Сидів, курю біля дому, по вулиці, по своїй. Дивлюсь в городах, бах, раз, бах, другий раз. Я в хату, тільки в хату зайшов, два прильоти до мене. Один у хату, один у кухні, на коліна. В Оріхові вже не залишилося цілих будівель. Скрізь вибиті шибки, пошкоджені дахи. Взагалі в нашому регіоні, в нашому місті не буває такого, що безпечно, тому що ми не знаємо, коли прилетить і куди прилетить. Зараз гатять по місту, по всьому місту. На сьогоднішній день дуже багато руйнувань, дуже багато, багатоповерхівки 100% або зруйновані, або пошкоджені. У місті перебиті усі комунікації. Світа немає, газу немає, води немає. І Оріхів щодня зазнає нових руйнувань від ворожої артилерії. Страшно, дуже страшно. У нас в одну ніч взагалі було три прильоти. В Оріхові не працюють магазини та аптеки. Продукти можна придбати лише на базарі. Наталя вийшла торгувати пиріжками та пельменями власного виробництва. Каже, рідне місто не покине. Це моя родина. Я тут родилась, я тут живу, у мене тут діти, у мене тут внуки. Місцевий базар та пункти видачі гуманітарної допомоги – місця для щоденних зустрічей людей. Тут вони отримують продукти, питну воду, мають змогу зв'язатися з рідними та дізнатися останні новини. Люди у нас пишуться на дрова, на воду, ми роздаємо воду, тому що у нас проблеми з світлом. Звичайно, що резервуари не працюють, запустили декілька скважин. Ну, технічні причини, тому воду ми роздаємо. Ну, є люди, які поставили буржуйки навіть в своїх квартирах. От зараз забезпечуємо дровами, тому що зима, ми розуміємо, що людям треба якось грітися і виживати в цих умовах. Зараз у місті постійно перебуває близько 2000 людей. У них на всіх одне бажання – зустріти нашу перемогу. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».